виростити меблі власноруч. Британці придумали, як робити елементи декору та інтер'єру з грибів. Чи справді столи й дивани ростуть на очах і наскільки вони міцні й практичні, розкаже Ганна Ільяних. Вона обережно крутить новий абажур і перевіряє кожну деталь. Нінелла – дизайнер і завжди вигадує цікаві елементи декору. Цей абажур вона не просто змайструвала, а буквально виростила разом зі своїм колегою Себастіаном. Для виготовлення різних меблів ми вирощуємо гриби. Для цього ми спершу використовуємо міцелій, завдяки якому гриби вегетативно розмножуються. Коли ж вони набувають певної форми, ми їх розділяємо, і гриби ростуть собі далі. Міцелій має здатність усе сплітати і зрощувати в єдине ціле. Міцелій під час росту схожий на тонке волосся. Саме тому його зручно використовувати для з'єднання різних елементів. Це міцелій білий. Він не потребує багато енергії для росту, приміром, світла або певної температури повітря чи вологості. Він дуже швидко росте. За 4-6 тижнів ми вирощуємо бажану деталь меблів. Ці ядра або насіння гриба змішують з різною стружкою та дерев'яними паличками. І вже за місяць усе зростається у певну форму. Ми ж дизайнери, тож здатні керувати процесом. Розуміючи, як гриб поводиться, ми можемо вирішувати, коли призупинити процес росту і зберегти форму та текстуру такою, як треба. Ну і тоді висушуємо певну частину для виготовлення меблів. Абажури і табурети – поки що найпопулярніші елементи декору з грибів. Але вже незабаром дизайнери обіцяють похизуватися і більш габаритними меблями. Ми дійсно хочемо довести людям, що це чудовий природній матеріал, який гарно впишеться в інтер'єр будинку. До того ж, це абсолютно безпечно. Це така ж приємна на дотик речовина, як вельвет або шкіра. Такі меблі не тільки приємні на дотик, а ще й легкі, стійкі, вогнезахисні і міцні. Витвори свого природного мистецтва дизайнери покажуть на виставці меблів у Лондоні, яка триватиме до 24 вересня. Ганна Ільяних, новини, телеканал Інтер.